До психологині Катерини Вепро дедалі частіше звертаються через безсоння. Та це не єдиний маркер негараздів із ментальним здоров'ям. Якщо протягом 2 тижнів відчуваєте агресію, щогодини їсте або навпаки бракує апетиту, а вночі кілька разів прокидаєтеся – це початок проблем. Нарушение сна в контексте бессонницы, да, то есть человек, психика не может расслабляться, да, то есть человек не может лечь и отдохнуть. То есть он полноценно не отдыхает, соответственно, в свой следующий день он начинает уже в определенном напряжении, с усталостью, и так это накапливается изо дня в день и может повлечь за собой более серьезные ментальные расстройства. У проєкті фонду Ріната Ахметова «Подолати допомагає психолог» експертка розповідає. До порушення психічного стану призводить перш за все робота 24 години на добу. Люди переоцінюють власні можливості і нехтують лімітами. Бесконечная вовлеченность, она только изматывает человека. Это такая иллюзия, да? Иллюзия того, что я сейчас там отвечу еще на 4 письма, и завтра у меня будет более свободный день. Попри роботу, піклування про родину та друзів, важливо мати щоденне заняття для душі. Рекомендую почати з 15 хвилин. Головне – чітко дотримуватися графіка для хобі. Звісно, хтось може сказати, що я люблю в'язати, і за 15 хвилин я не зв'яжу світер, мені для цього потрібно там ежедневно 3 години. Да, ви можете його в'язати рік. Но если вы будете искать идеальную возможность с идеальным количеством времени, вы можете не начать его делать никогда. Психотерапевтка радить уникати знецінювання. Це найкоротший шлях до депресії через невдоволення собою. Я предлагаю вам ежедневно 2-3 пункта замечать, что вы сделали сегодня хорошо, чем вы довольны. Психологічну підтримку фонд надає від перших днів конфлікту на сході країни. Такі онлайн-трансляції і вебінари проходять в рамках проєкту музею фонду Ріната Ахметова «Голоса мирних». Одна із задач психологічного направлення – допомогти мирним жителям справитися з травмою війни і підтримати їх ментальне здоров'я. Психологічний напрямок – невід'ємна частина масштабної програми «Гуманітарний штаб Ріната Ахметова», що врятував 3,5 мільйонів людей на Донбасі. Юлія Міншакірова, Володимир Конопля для телеканалу «Донбас».